Сьогодні бачимо, що було гучно, я так розумію, на запорізькому напрямку також ці дрони літали. Загалом, яка оперативна обстановка, яка ситуація зараз? Напружена. Ворог не припиняє обстріли. Дуже активно, ну не те, що активно, вони почали стабільно застосовувати оці керовані авіабомби для того, щоб обстрілювати низку громад, які знаходяться на лінії бойових зіткнень. З різноманітної зброї вони луплять і просто руйнують будь-які оселі, будинки, грубо кажучи, які попадають їм під руку. Це все от, ну, якби результат того, що вони там проводили тренування, злагодження, і зараз їхні артилерійські підрозділи просто обстрілюють ті громади, які знаходяться на підконтрольній Україні території. А загалом, що там може бути по їхнім планам, по їхніх планах? Бо от, зокрема, той такий Іван Федоров каже про те, що зараз є переміщення, фіксуються з Криму до Запоріжжя, і тут не лише військові, а також захисні споруди. Вони до чогось готуються? Ну, переміщення це відбувається постійно, і причин тому багато, і ротація, і підвозять вони сюди нову живу силу, і також їхні так звані волонтери сюди постійно шастають. Зокрема, вчора чи позавчора заїжджали волонтери з Абхазії, отої невизнаної, чи Південної Осетії, які тут же стоять їхні найманці на запорізькому напрямку, привозили їм там спорядження. Якщо раніше що вони їм там, грубо кажучи, носочки, платочки, чайок привозили. Зараз це прилади нічного бачення, безпілотники. Ну, це дуже велика проблема. Як би ми там не ржали і не сміялися над росіянами, але зараз їм доволі таки хороше забезпечення надходить. І це створює додаткові небезпеки для посилення напруги на фронті. Ну, а те, що вони будують захисні споруди, ну, це давно не секрет. І я неодноразово казав, що будують вони грамотно під керівництвом досвідчених офіцерів, фахівців цієї справи. Це багатошарові захисні лінії, вони готуються тим самим до українського контрнаступу. Вони ж не болдери, вони все чудово розуміють і бачать ситуацію на фронті. Тим паче є певні ділянки фронту, де вони пробували піти в відкрите зіткнення з нашими підрозділами, отримали від каша і відкатилися. Вони чудово розуміють, що тут на запорізькому напрямку з боку України стоять дуже серйозні підрозділи. А загалом, тобто я так розумію, що порівняно із сходом інтенсивність дій невелика на запорізькому напрямку, але до нас також долучалися гості до ефіру нашого, казали про те, що зокрема от у Запорізькій області на тимчасово окупованих територіях зараз дуже велика проблема є із наданням меддопомоги для цивільних, наприклад, бо всі лікарні, всі шпиталі, вони зайняті російськими військовими. Звідки вони там в такій кількості могли взяти? Ну, це результат вдалих дій українських збройних сил, що багато трьохсотих у росіян. І, крім того, і тому їм довелося, і я ж про це казав, Бердянську, Приморську, не тільки медичні заклади, а й заклади соціального захисту позабували, ну, займати під госпіталі. Вони дійсно навезли багато військових лікарів з Росії, тому що українські лікарі, вони за поодинокими випадками відмовили співпрацювати з російською окупаційною адміністрацією. У них реально кадровий голод. Це не тільки в медицині, і в освіті, і в державному управлінні. Ми ж з вами вже розбирали приклади, коли колишні прибиральники і контрольори Горгаза росіянами призначалися начальниками ЗАГСів, колишні продавці білетів на стадіони міністрами так званої соціальної політики. Ну, це кадровий голод росіян, це давно не секрет, і те, що вони завозять російських військових лікарів. Так, це всім зрозуміло. Натомість, чи можна зараз сказати про те, що якісь наступальні дії ворог може вести з території окупованої Запорізької області?
Ну, якщо говорити про оперативну ситуацію, вони більше займаються знищенням інфраструктури на території, яка підконтрольна українським збройним силам, силам безпеки і оборони, але планів наступати на вийти на адміністративні кордони Запорізької області вони не приховують. Але при цьому всіляко розбудовують свою державну і політичну систему на тимчасово окупованих ними територіях. Ви знаєте, вони ж готуються там до виборів. До речі, я хотів сказати, якщо ми говоримо про їхні плани, там про їхні плани щодо бойових дій, то зараз же ж вони там будуть потихеньку розкручувати тему мобілізації. Зараз там батальйон Судоплатова, вони трохи переформатовують, щоб туди людей затягувати. Також зараз цей придурок Балицький підписав указ про створення реєстрового казацтва. Вони будуть намагатися через казацтво людей затягувати в свої оці банформування, прикриваючи тим самим мобілізацію для того, щоб потім їх використовувати в якості гарматного м'яса на тих чи інших ділянках фронту. Це з місцевого населення цивільного вони збираються робити. Казачків, будуть пробувати набирати, тому що добровільна мобілізація у них провалилася. Вони не набрали ті плани, які вони собі ставили за мету. Ну так, таке іноді дійсно у них буває. І тут загалом теж виникає питання стосовно тих самих колаборантів, той самий Балицький, інші зараз. Чи можемо ми говорити про те, що вони продовжують перебувати на тимчасово окупованих територіях? Чи вони зараз кудись більше вглиб відходять, наприклад, до Криму, а потім за необхідності приїздять на свої, скажімо так, володіння, називаємо це так. Можемо сказати точно, що свої активи грошові своїх дітей вони давно вивезли за межі Запорізької області. Тобто ось така наразі ситуація. Зрозуміло. Ну і загалом теж ми чули декілька разів про те, що у депо в Мелітополі була бавовна. Кажуть, що після низки прильотів цих почали писати масову заяву на звільнення, і навіть вже у Мелітополі почали на продаж виставляти квартири і будинки. Загалом, чи от є зараз, можливо, якийсь, я не знаю, фідбек стосовно ефекту від тієї бавовни, яка в Мелітополі, в інших містах стоїться, в Токмаку, в тому ж самому. Я можу привести такий приклад з тих перехоплень, що ми маємо можливість відслідковувати. Після одного з випадків бавовни росіяни провели облаву на території Бердянського району і зняли пропагандистський сюжет, що вони виявили натовське озброєння, заборонене Женевською конвенцією. А російське озброєння наступальне не заборонено Женевською конвенцією. Тобто вони навіть до такого маразму доходять, але жарти жартами, вони під шумок оцих всіх пошуків диверсантів можуть хапати абсолютно сторонніх цивільних людей, змушувати їх під камеру всіляку маячню городити, а потім піддавати їх тортурам і формувати з них так званий обмінний фонд. Для них же ж торгувати людськими життями, це ж якби далеко не секрет, для них це в порядку віщі. Ну Але так, для них нічого не варто людське життя, ми вже помітили. Оцю репресивну контртерористичну діяльність, вони теж у них доволі таки серйозно це все поставлено. Тут оцих і ФСБшників, і розгвардійців вистачає, які мають досвід проведення всіх оцих от фільтраційних заходів, якби ми теж з вами про це говорили. Тому вони, якби, в принципі, грамотно працюють в плані і застосовують різноманітні уловки і схеми для того, щоб висікати людей, які потенційно можуть працювати проти їхнього окупаційного режиму.